Минуло понад 2000 років відтоді, як Зігмар залишив свій народ, передавши йому право самому визначати власну долю. Він вирушив на схід і спершу став легендою, а згодом і божеством. Та держава, яку він залишив після себе, не зникла. Імперія, заснована його волею, досі стоїть посеред старого світу, де сама реальність здається вороже налаштованою до смертних. За ці століття вона бачила все: навали шалених орочих орд, вторгнення варварів та нескінченні легіони невмерлих. Вона витримала мор, голод, повені і посухи. Її міста палали і відбудовувалися знову. Її народ падав і знову підіймався. І все це завдяки крихкій, але впертій ідеї єдності та вірі в мрію свого бога-засновника про велику імперію людства. Принаймні так це розповідають жерці культу Зігмара своїм вірянам. Але правда, як завжди, трохи складніша. В будь-якому випадку все це лише слова, якщо за ними не стоїть сила, здатна їх захистити. Бо імперія тримається на сталі, пороху і дисципліні тих, хто щодня стає між людством і хаосом. Про армію імперії ми поговоримо в найближчі хвилини, а поки влаштовуйтесь зручніше і підтримайте відео вподобайкою, якщо хочете, щоб подібні історії продовжували звучати. Ваш палець вгору – це теж маленька перемога в боротьбі за увагу. На папері імперія все ще залишалася єдиною державою. Насправді ж у цю епоху вона дедалі більше нагадувала союз ворогуючих між собою провінцій. Найбільшими центрами сили були Вестерланд, Остерлунд, Рейкланд і Талабек. Величезні державні утворення, що поглинали сусідів, укладали хиткі союзи і постійно боролися за вплив. Одні провінції втрачали землі, інші розширювали свої володіння, а кордони імперії змінювалися мало не кожне покоління. Рейкланд є найменшим із цих центрів сили. Відносно невелика, але надзвичайно впливова провінція, адже саме тут колись народився Зігмар, і саме звідси почалася історія імперії. На півдні ж існували багаті та прагматичні держави на кшталт Аверланду та Вісенланду. Їхні правителі воліли триматися осторонь великих конфліктів, заробляючи на торгівлі та підтримуючи баланс між ворогуючими сторонами. Водночас дедалі більше сили здобували незалежні великі міста. Нульн чи Авергайм все частіше поводилися як окремі держави, а не частина єдиної імперії. Та найбільше проблем ховалося в самій системі влади. Теоретично колегія курфюрстів складалася з 12 правителів, спадкоємців тих племен, що колись присягнули Зігмару, плюс глава культу Ульріка та великий теагоніст культу Зігмара. Але за століття громадянських воєн, інтриг і боротьби за трон усе перетворилося на політичний хаос. Претенденти на імператорську корону почали масово створювати нових курфюрстів серед своїх союзників, жерців і наближених, аби забезпечити собі більшість голосів. У Рейкланді, наприклад, до числа курфюрстів додали 2 помічників великого теагоніста, а в Талабекланді старійшину половинчиків із Мутланду. Через це майже кожен претендент міг оголосити себе законним імператором, і майже кожен мав для цього власних цілком легітимних курфюрстів. Імперія перестала бути єдиною державою в повному сенсі цього слова, а її формальна цілісність трималася радше на традиції, ніж на реальній владі. Початок анархії настав після смерті імператора Бориса Драквальського, чиє тиранічне правління залишило по собі глибоку рану в політичній системі та владі. Курфюрсти, налякані повторенням подібної катастрофи, не змогли швидко дійти згоди щодо наступника. Ситуація остаточно вийшла з-під контролю, коли одна з наймогутніших правительок проголосила себе імператрицею, заснувавши Отилійську династію в Талабекланді. У відповідь інші курфюрсти висунули власних претендентів, і так з'явилася вовча династія імператорів з Міденгайму.
Так почалася епоха трьох імператорів, а країна існувала у стані постійної політичної нестабільності. Селяни раптово дізнавалися, що їхні ринки тепер належать іншій державі. Купці втрачали торгові шляхи через нові мита або війни. І найгірше, ця роздробленість зробила імперію вразливою. Замість однієї великої армії виникли десятки менших, які рідко діяли разом навіть перед обличчям зовнішньої загрози. Такою імперія залишається довгі 4 століття, формально єдиною, але розірваною зсередини. Її тримає разом не політична структура, а звичка до єдності і ті, хто все ще вірить, що її можна відновити. Та поки курфюрсти сперечалися за титули, кордони і право називати себе справжнім імператором, у темних лісах імперії зріла значно давніша і простіша істина – звіролюди. Вони не визнавали ні законів, ні кордонів, ні претендентів на трон. І саме в ці роки торгові шляхи навколо Нульна, одного з найбагатших міст, дедалі частіше почали вкриватися кров'ю. «Доповідайте», – коротко кинув генерал Ганс фон Льовенгакке, знімаючи плащ. «Підтверджено, пане генерале», – відповів один із капітанів. «Це не розбійники і не орки. Патруль повернувся з доказами голови звіролюда». У залі на мить запалала тиша. «Отже», – повільно промовив генерал, дивлячись на карту, – «вони вже так близько до міста». Він провів пальцем по лініям доріг, що розходилися від Нульна, мов жилки. «Звіролюди сильні лише там, де їх бояться. Ми ж не будемо боятися. Підніміть загони. Ліси прочісувалися і не раз. Зробимо це знову». На центральних площах уже шикувалися війська. Щільні шеренги алебардників стояли готові до маршу, прикриті загонами стрільців. Великі гармати, мортири та інші більш екзотичні бойові машини вантажили на кінні вози для швидкого розгортання на полі бою. Ці вози, відомі як бойові вагони, призначалися для транспортування стрільців і канонірів. Нині вже застаріла, але все ще корисна машина війни. Важко гуркочучи металом і парою, поруч із піхотними полками зайняв позицію паровий танк-визволитель. Механізована фортеця на колесах. Рідкісна, але смертоносна машина, що випльовує гарматні ядра з-під товстої сталевої броні. Майстер Леонардо ще до свого загадкового зникнення встиг створити лише 12 таких конструкцій, тож поява кожної збирала натовпи глядачів на міських стінах. Багато мешканців, дізнавшись про ціль походу, записувалися до ополчення вільної роти, допоміжних загонів, що компенсують нестачу воїнів. Погано оснащені, вони озброєні тим, що є під рукою – мечами, луками, пістолями або навіть сільськогосподарським знаряддям. Останнім на площу викотили освячений у храмі бойовий вівтар Зігмара. Армія потребувала захисту від слуг хаосу, і ця святиня вважалася джерелом майже божественної сили. Архілектор Зігмара здатен спрямувати цю силу через чистоту віри, вивільняючи сліпуче біле світло. Для істот, прив'язаних до смертного світу темною магією, вони є анафемою. Вони спалахують і розсипаються на порох у мить дотику. Звісно ж, така святиня не могла проїхати непоміченою, її супроводжував величезний натовп фанатичних флагелянтів. Хоча ці фанатики не є традиційною військовою силою імперії, багато генералів використовують їх через їхню лють і повну відсутність страху. Втім, через їхню нестабільність їх майже завжди супроводжують воїни-священники Зігмара, щоб тримати цей порив віри під контролем. Виславши кінних розвідників уперед і розмістивши досвідчених мисливців на флангах, фон Льовенгакке вжив усіх заходів, щоб звіролюди не застали його зненацька. Основу цієї рухливої легкої кавалерії складали пістольєри, молоді нащадки знатних родин імперії, які прагнули військової слави. Оснащені легкою бронею та парою пістолетів, вони могли обсипати ворога градом куль і так само швидко зникнути, уникаючи затяжного бою.
Саме в таких загонах молоді дворяни проходили сувору школу кавалерійської війни. Ті ж, кому вдавалося пережити роки служби, ставали рейтарами, елітою імперської кавалерії. Частково фінансовані імперською інженерною школою, ці ветерани отримували доступ до ще смертоноснішої вогнепальної зброї, довгих рушниць, експериментальних пістолетів та інших витворів нульських майстрів. Втім, звіролюди не змусили себе чекати. З обох боків дороги загуділи примітивні роги, а їхній тужливий рев майже одразу потонув у дикому витті і тупоті копит. Із темряви великого лісу на вершників Нульна ринули діти хаосу. «Подивіться, що їхні кляті стріли зробили з моїм дублетом!» – вигукнув один із пістольєрів, вихоплюючи зброю. «Ну ж бо, хлопці, дамо їм скуштувати розпеченого свинцю! В атаку!» Кавалерія відреагувала миттєво. Пришпоривши коней, пістольєри та рейтари обрушили на ворога град куль, не дозволяючи звіролюдам скоротити дистанцію. Швидко зазнавши важких втрат, діти хаосу дали сигнал до відступу і відкотилися назад під покров великого лісу. Імперські вершники, втративши лише кількох бійців, продовжили переслідування, намагаючись з'ясувати, де саме збираються основні сили. Дізнавшись, що його розвідники вирвалися далеко вперед, генерал фон Льовенгаке негайно наказав подвоїти темп маршу. Він добре знав, стада часто вдають безладний відступ, заманюючи необережного ворога глибше в ліс, просто в пащу засідки. Сам генерал рухався майже впритул за мисливцями, які прорубували шлях крізь густі зарості. Ці лучники рідко були регулярними солдатами, здебільшого трапери, що об'єднувалися в загони розвідників. Барони імперії дедалі більше довіряли аркебузам, але старий добрий лук усе ще мав свою перевагу. Вправний стрілець міг випустити 6 стріл за хвилину, тоді як арбалетник лише одну. Досвідчені воїни рвалися вперед, прагнучи підтримати кавалерію, тоді як основні сили просувалися повільніше, розчищаючи дорогу для кінної артилерії та важких коліс парового танка. Невдовзі біля підніжжя крутого схилу вони вийшли на широку галявину, і там на них чекало справжнє жахіття. Розвідників справді заманили в пастку. Понівечені тіла вершників і їхніх коней були розкидані по всій галявині, свідчачи про дику лють звіролюдів. Декого з убитих насадили на загострені палі, перетворивши місце бійні на моторошний жертовник. Навіть загартовані ветерани на мить завмерли, та лише на мить. Воїни рушили вперед, стискаючи зброю, коли раптом із усіх боків лісу пролунали гортанні ревіння звіролюдів. «Тримати стрій, сини Зігмара!» – прогримів голос фон Льовенгаке над галявиною. Елітні цвайгендери миттєво утворили довкола лучників кільце панцирної сталі. Ці воїни були одними з найдорожчих і найнебезпечніших солдатів імперії. Закуті в важкі пластинчаті обладунки дворфійської роботи та озброєні масивними дворучними мечами, здатними розрубати лицаря навпіл разом із бронею. Повільно, один за одним із темряви на краю галявини почали виринати звіролюди. Гори і унгори завмерли серед дерев, не зводячи з людей своїх сповнених ненависті очей, а потім ліс затріщав. Дерева ламалися, коли до галявини продиралася жахлива постать Горгона. Чудовисько видало рев такої первісної люті, що навіть ветеранів імперії пройняв крижаний страх. Коли генерал Ганс фон Льовенгаке вже збирався виголосити підбадьорливі слова, які, як йому здавалося, могли стати для нього останніми, з пагорба раптово пролунав гуркіт. Рев Горгона обірвався в булькаючий стогін агонії. Його нижню щелепу рознесло вибухом, розкидавши довкола кров і уламки кісток. Озирнувшись угору схилом, генерал побачив дим, що здіймався з гармати парового танка. Артилерійський обоз Нульна прибув, і якраз вчасно. Коли важка бойова машина повільно спускалася вниз, гарматні розрахунки вже розгортали батарею, готуючи відповідь гідну самого Зігмара. Великі гармати – основа будь-якої батареї імперської гвардії. Ненадійні, але смертоносні. Вони трощать цілі ряди ворога важкими залізними ядрами або розривають їх картеччю впритул.
Мортири працюють інакше. Вони кидають снаряди по навісній траєкторії за бойові лінії ворога. Порожнисті міни начинені чорним порохом і запалами вибухають просто всередині формувань, розриваючи їх на криваві уламки. Поруч із ними стоять і експериментальні розробки Нульської школи. Залпові гармати «Пекло Шквал» випускають серії з кількох ядер поспіль, здатні буквально засипати ворога. А ракетні батареї «Пекельний шторм», натхненні катайськими феєрверками, славляться своєю неточністю і катастрофічною руйнівною силою, коли все ж знаходять ціль. Тоді ворожі загони зникають у каскаді вибухів, що змушує тремтіти саму землю. Бойові рогаті стада кинулися в атаку, але не встигли зробити і кількох кроків, як поле бою розірвалося вогнем. Ядра, міни і ракети накрили їх суцільним дощем сталі та вибухів. За лічені миті десятки звіролюдів полягли, ще більше розсіялися і відступили в ліс, не бажаючи більше випробовувати лють Нульна. Тих, хто все ж вижив, добили цвайгендери. Цього разу фон Льовенгаке не схвалив переслідування. Він лише віддав короткий наказ розбити неподалік табір і вшанувати загиблих. Після тривожної ночі генерал дійшов до висновку: простого витіснення звіролюдів у глиб лісу недостатньо. Щоб зменшити загрозу, їх потрібно вистежити і винищити до останнього. Тепер сумнівів уже не залишалося. Серед полеглих усе частіше траплялися істоти із спотвореними тілами. Генерал добре знав цю ознаку. Десь у глибині лісу мав стояти проклятий стадний камінь, що отрує землю і спотворює все живе навколо. Якщо його не знищити, цей нечестивий монумент силам руйнування стане маяком. Він і далі кликатиме стада звіролюдів просто до серця розірваної держави Зігмара. І іншого вибору не було. Наказ короткий і безапеляційний – зімкнути стрій у ліс. І воїни Нульна знову занурилися в темряву густих заростей. Біля підніжжя стадного каменю земля вже не була землею, вона була просякнута хаосом. Камінь-жертовник стояв у серці лісу, мов вирване з реальності ядро божевілля. Його поверхня пульсувала темною силою, і з кожним ударом цієї невидимої пульсації з гущавини виходили нові стада звіролюдів. Але цього разу люди прийшли не як загін мисливців, вони прийшли як армія. Першими в бій вступили провінційні полки. Довгі шеренги списоносців і мечників, що зімкнули щити, утворивши живу стіну сталі. Поруч із ними рухалися алебардисти. Важкі, повільні, але невблаганні воїни, здатні стримати і розірвати майже будь-який натиск у ближньому бою. Саме ці три типи піхоти становлять основу більшості імперських армій. Універсальні війська, придатні як для оборони, так і для наступу. Поети люблять оспівувати їх як високих і шляхетних героїв, які самотужки стримують жахи старого світу лише силою хоробрості та сталі. За їхніми спинами зайняли позиції стрільці. Арбалетники методично натягували тятиви, випускаючи важкі болти в темряву лісу. Хоча з появою пороху арбалети поступово втратили колишню популярність, вони все ще залишаються дешевою та надійною зброєю, яку легко освоїти навіть недосвідченому рекруту. Аркебузири працювали грубіше. Постріл, спалах, клуби диму і ще один шматок хаосу падає серед дерев. Озброєні гучними і смертоносними аркебузами, ці стрільці здатні пробивати навіть важкі обладунки воїнів хаосу. На ці постріли ліс відповідав протяжним ревом. Звіролюди билися об сталевий мур імперії, мов хвилі об скелю. І щоразу відступали, залишаючи землю вкритою уламками рогів, кров'ю та розірваною плоттю. У центрі галявини швидко розгорнулася важка і тягуча бійня. І туди вдарила еліта. Лицарі імперії врізалися у фланг звіролюдів блискучою сталевою лавиною. Більшість із них походили із старих дворянських родин, проходячи бездоганний вишкіл у мистецтві кавалерійського бою. Їхні обладунки майоріли кольорами численних лицарських орденів, а удар важких списів розривав бойові порядки звіролюдів немов тканину.
Та справжній удар лише наближався, і з гуркотом землі атакували лицарі на демігрифах. Найважча ударна кавалерія імперії. Ці вершники билися верхи на одних із найнебезпечніших хижаках, яких тільки породили ліси Старого Світу. Хоча демігрифи поступаються грифонам розмірами і не здатні літати, у ближньому бою вони не менш жахливі, вкриті товстими броньованими пластинами, озброєні м'язистими пазурами і дзьобами, здатними розірвати людину навпіл. Їхній удар по бойових порядках звіролюдів не був битвою, це було знищення. Демігрифи пройшлися крізь стадо, мов молот крізь глину, топчучи все, що ще намагалося чинити опір. Проте здавалося, що породження хаосу не збиралися відступати. Їх не зупиняли ані втрати, ані гуркіт імперської артилерії, адже позаду все ще височив камінь стада, наповнюючи звіролюдів сліпою люттю і жагою до різанини. І раптом небеса спалахнули, яскраве світло розсікло морок над полем бою, немов сам небесний метеорит ударив у землю. Повітря затремтіло, дерева навколо зігнулися від невидимої сили, а воїни імперії мимоволі прикрили очі від сліпучого сяйва. Бойовий чарівник підняв руки до неба, і вітри магії виривалися назовні неконтрольованим потоком. Сліпучі розряди світла вдарили просто в скелю. На мить усе завмерло, а потім моноліт тріснув, а разом із ним ніби надломилася і воля самих звіролюдів. Їхній шал змінився страхом, ревіння перетворилося на панічне виття, і орда почала розсипатися просто на очах. Коли останні зникли в хащах великого лісу, воїни імперії під пильним наглядом жерців Зігмара зруйнували і спалили все, що хоч якось нагадувало про владу темних богів. Того дня людство здобуло перемогу. Невелику за мірками Старого Світу, але яскраву. Ганс фон Льовенгаке отримав заслужені почесті, а торгові шляхи Нульна знову відкрилися для караванів. Та навіть святкуючи перемогу, генерал добре розумів одну просту істину. Поки в темних лісах імперії стоять інші камені стада, поки курфюрсти продовжують свої нескінченні чвари, а сили хаосу шепочуть і стіни, таких битв буде ще безліч. І одного дня імперія може не вистояти, якщо не знайде сильних союзників і не об'єднається навколо одного імператора людства. Доєднуйтесь і ви до імперської гвардії за одним із посилань на екрані або в описі. І ваше ім'я також буде увічнене серед героїв каналу. Також завітайте до нашого Discord і Telegram, де я ділюся новинами каналу, обговорюю теми майбутніх відео та оновлення Всесвіту Варгаммер. Бувайте!